Я саме більше рисую це лошадей. Кольорові, усміхнені, замріяні коники на папері. А поряд у хаті чотири собаки і кіт Марик. Та дівчача мрія – стати ветеринаром. А ще найбільше захоплення – сучасні танці. Танцюють всі, це моя мрія. Так вийти тут, там побути і танець. Але я не знаю, що в нас буде. 9-річна Віола з села Олешин своїй хворобі оголосила бойкот. Не хоче про неї ні говорити, ні чути. У дівчинки пухлина головного мозку. Ознаки захворювання проявилися вперше 2 роки тому під час свята першого дзвоника, коли дівчинка втратила свідомість. Вдома там пару днів вона полежала, але головні болі не пройшли. То симптоматика почала наростати, головні болі, вона почала забуватися. На ранку вставала, крутилася голова, її тошнило, в неї упадок сил був. Вона почала елементарні речі забувати. Поклали в лікарню, зробили повне обстеження і на МРТ виявили, що є пухлина. А далі обстеження в Інституті нейрохірургії імені Ромоданова, рішення лікарів про операцію, тижневий підготовчий період, переповнені палати. Це місце мати Віоли називає дитячим Освенцимом. Саме тоді донька підхопила вітрянку, яку перенесла вкрай важко. І у той момент налякана та збентежена стражданнями інших маленьких пацієнтів Ірина Довгань вирішила відмовитися від травматичного та ризикованого втручання з трепанацією черепа. Я лежала в тому відділенні в нейрохірургії, я бачила страждання дітей, страждання батьків, і я побоялась. Я не наважилась просто. Здавалося, хвороба наче зачаїлася. Декілька МРТ показали, пухлина не росте. Хода та пам'ять відновилися, проте цьогоріч після смерті батька Віолі знов стало гірше. Дослідження виявило збільшення пухлини. Лікарі переконані, операцію відкладати далі вже не можна. Дитині був встановлений діагноз пухлиноподібне утворення одного із бокових шлуночків головного мозку та рекомендовано оперативне втручання, направлене на видалення пухлини із подальшим гістологічним обстеженням. У сім'ї Ірини Довгань 3 дітей. Через хворобу молодшої доньки жінка не працює. Родина має вкрай скромні статки, в той час як операція з видалення пухлини у столиці безкоштовною є лише на папері. На ділі ж тривалий післяопераційний період передбачає використання дороговартісних ліків. 10-15 хай тисяч буде на ліки, да, на операційні ліки. Далі післяопераційний період антибіотики. Тобто є антибіотик, який коштує, наприклад, приблизно 1500 гривень на день. Ніхто не знає, ніхто не може передбачити, скільки їх потрібно буде проколоти. Ірина Довгань робила запити і в закордонні клініки. Відповідь прийшла з Туреччини. Там готові видалити пухлину та навіть надіслали рахунок з детальним описом вартості послуг – 45 тисяч доларів. Жінка каже, відгуки про клініку лише позитивні. Після тамтешніх оперативних втручань діти за декілька днів повертаються до повноцінного життя. Мені вислали рахунок. Один день в реанімації, 3 дні в палаті, в той рахунок включені ліки. Тобто я знаю, що я приїхала, я не буду бігати шукати ліки, чи не дай Боже, щось там потрібно терміново і мені треба шукати гроші. Тобто всі ризики передбачені. От в цьому всі ризики передбачені. Є страховка від лікарської помилки. У Києві чи Стамбулі операції минути навряд чи вдасться. Тож всі, кого зворушила ця історія, можуть допомогти 9-річній Віолі.